Що ніяка складається традиція починати відео з кубочка баляшаного кубка кави. І треба розтлумачити ввогуле, що тут відбувається. Треба було вже канчатково відпочити перед весною, щоб з новими силами вийти в весну, тому ми уїхали від всього. І ми уїхали у такий ось домик. Отакий ось домик за Варшаву. Скільки тут? 60, 270 кілометрів. Ось такі на ножках. І тут ми будемо 2 ночі, ніби 3 дні. Ввогуле, це відео я вирішив зняти тільки на свій iPhone. Ви могли бачити у минулому відео, де я підсумовую, як наш блог прожив цілий год. Ви можете поглядіти тут зверху. І я там додавав уже відео з iPhone. Ось. І мені щось так сподобалося у порівнянні з GoPro 9, що я вирішив ось знімати цей влог цілком на iPhone. Треба відмотати час назад, бо ми приїхали вчора. Ось що було вчора. Приємного прогляду, підписуйтесь, ставте подобайки. Зараз хочу вам показать, что сегодня на закупах. На закупах. Я не могу, я 3-й раз перезаписываю. На закупах взял нам на эти 2 дни. Яички. Ось тут шмат таких закусок. Это такие крекеры, как это крекеры, не веду, чипсики. Это с сочевицы. Это кукурузные. Это приправы. Это протеиновое такое печиво, вельми смачное. Коли вы используете у Lidl. Ньоки. А ньоки у нас будут, ведаете с чем? С ментаем. Ментай и ньоки, я думаю, вельми добро. Бульба. Кто не ведает, что такое ньоки, это паста с бульбой из муки, коротей. Где переважная большесть это фиксик, ну что ты там. Апельсинчики, это до курочки взял, это макарошки з цельного зерна, авокадики. Вось гэта, я не ведаю, ці ёсць яны ў Беларусі. Яны называются птысяки, але гэта такие пальчики з заварнога высушанага эклернага типу теста. Это просто отвал кабины, усім раю, хто не... Ну, можна подсесть, яны як семки ідуть. Тут круассаны на сніданок будуть. Віка буде робити. Авокадики на салатки, на сніданок там. Тут ось цинамонки і пончик до кави. Так, де там цинамоночки? Коли батька буде оглядати, глядеть это відео, то він зацінить, бо він їх вельми полюбив, ці цинамоночки. Так, ну, кабаносы. Там есть еще 2 пакунки. Вичка полюбила вот такие морковочки, мархевки. Вот. Ну, я взял орешки. Люблю нерковцы. Нерковцы от слова нерка, нырка. Короче, кешью. Это я буду сніданок такий з беконом. English style. Вельми добрый, до речі. Это, я думаю, что до ньоков пойдут ці до пасты. Что у нас? Пересовываемся у лядовню. И что у нас там? У нас есть червоная рыбка венджена, рукола, цукинка есть, ну вы бачите, мы любим поесть и смачно. Есть творожный сыр до круассана, на салатку, бекон, черри, замаринованное мяско, это курица, филе, кабаносы, 2 безалкогольных пивка. Вот. Мы не пьем, уже хутко год будет. Ну его снег, забыл, самое главное. И фиксал корм Акана монобелок з парсючиной. Ебаный в рот, Вика, тут клещ на фиксе. Ебать их. Их 2. Треба нас оглядеть. Ну, давай, нет, давай по черзе. Сдымаем клещей. И уколем. Давай. Жизнь с ними просто. Ладно. Не успевает так впиться, ты что? Как вы могли зрозуміти, на фиксе были кляшчи. Целых 4 штуки. Я один, походу, ось на мою руку переполз, покуль я так пригоженько з ним чухався.
Мы их спалили у коміня. Заедаю стресс кабаносами. Идеально. І гляньте, тут є ось такі ось гри. О, треба вже не перегортати. Они кивидели цвет. Вау, Вика, это серьезно гриль. Я хочу себе такие додому. Я хочу это... Есть отчувание, что ты смажешь шашлычки. Мне это браковало. Кайфовка такая дома была. Замість на пательні тут ось, але я тільки додавав у маринад, і воно добре так відстає від поверхні, ось можна так прикрити, і чик, і все. Не, вони як мармеладки просто. Я хотів вам показати розпаковку домика. Ось гэта так він звонку виглядає. Ніби такі прості приступки, але тут є некая машина така стара. І є коляска, є сані. Ви поглядите просто, это серйозно сані на коляди ось такі. Глядите, это серьезно такие сани, просто ось на коляды, где коза и всякие чарты. А это ось гужевая повозка. И ось такий вид на лес, у яким вельми шмат клящов. Вельми шмат клящов, я вам ось покажу. Просто один на одним сидять. І як на відео, вони на ось така палочка, ніякого сухостой. І на їм, о, самый головний клещ. І вони на їм висять. І я йду, і в мене просто паніка. Я збираюся ходити у намети в ліс, і я панікую від клещів. А їх серйозно вельми шмат. Тут такий ліс мішаний. І з хвоєю, з іголками, і звичайний листястий ліс, іглястий листястий. І вельми шмат трави. І вони на їм сидять. І вони вже не сплять. Тепер плюс 5, і вони... Такі вялі ще, але все одно чіпляються. А тепер рум-тур уже непосередньо фіксик, непосередньо внутрі хати. Ми одразу заходимо, і тут у нас гостинна, не ведаю, столова, ядальня. Вічка тут трошку навіть свій марафет навела, прибрала тут простіну со стола. Ось таку гажось зробила. Кухню ви вже бачили, ось так вона виглядає. У хаті досить так, досить темно. Ну і на вулиці, я не скажу, що світло. Саме головне, це комін. Ось він такий великий салон тут. Тут куфар з всякими речами. Що ти там казалось, які шмотки. Тут ось книжечки. Всяка настолка нейка. І сама кайфова книжка, яку знайшов, гэта ось гэта Толкіна для задротів «Дети Хуріна». Інша книжка тут ёсць подручник сурвайвалу. Самое цікаве, яны все беруть ось гэтае слово і будуть читати сурвівалу. Ну і типу аналог ангельської. Чому він такий милий?
Віка добре так зауважила, що тут все в одному стилі, ось ці фотелі, в сенсі, що мебля не новая, ніякі, гляньте, які солідні фотель, інші. Яны не новые, щось типа дремонтоване, але тут не має бути нове. Гэты постер з Fight Club додає тут, я думаю, цимусу, пікантності гэтому дому. Вельми простенький санвузел. Хей. Бачите, у мене з'явився трипод. І я на його зараз здиму ще огляд, бо він вельми добрий. Я на його поглядів огляд і вам здиму так само огляд. І ось так виходить на вулицю, в окно. Я вам покажу зараз, де ми спали. А спали ми вон там, на другому поверсі. Ова, Dream Team, дякую. Ось зверху все так досить примітивненько, такі ложок. Добре, насамрэч, досить твердо, трохи репіть. Ось тут, не веду, для дитяті можна такі бервенні тут стоять. Для третього зайвого. Зайвого. Ось тут такі бервенні стоять. Така лямпа. І ось там виходять в окна на хату Солтиса. Там така була табличка, що там Солтис. Такий трипод. У чим його фішка? Оператор, колеса ближай. Есть один уже умацаваний ухват для телефона. Вельми зручний. Можна його разом з гэтым регулювати. Що ще кайфове? Що тут зверху можна для іншої камери чи для другого телефона накрутити ще один ухват. Тут можна додати гэтай фірми освітлення, типу лампочку, і вона буде ось на вас світити. Вядома, ёсць такая штука, каб здымаць на адлегласці, уключаць камеру. І яна падымаецца на вышыню, просто як телескопічка, 1,60 м. І унізе ножки раскладаюцца, і на ножках ёсць гумавыя такія праслойкі, якія не даюць раз'язджацца. Все гэта каштавала 150 злотых. 150 злотых, гэта 30... Ну, амаль 40 долярів. Амаль 40 долярів, без 2,5 долярів, так. 37,5 долярів. Посилочку я покину унізе, коли ви захочете набити собі такі штатив. Тобі ніхто не заплатив за гэту рекламу. Блін, ну, кратей, все одно я покину посилку унізе. Навіть коли мені ніхто і не заплатив. Ми взяли вот такого коша з хати, з-під дров. І ось тут пойдемо у сусідню древотню брати дрова. Бо тут я бачив ще місце, де вони сушаться. Ой. Там є дрова, там де гусаки. І є ось тут. І ось я тут візьму. Возьму розных, не буду. Возьму розных, только биорозу. Самое драгоценное, якое дає больше за все. Бачите, їх розкладено. Вишня, може, ніяка. Не ведаю. Что-то из плодового. А вот эта хатка Солтиса, то, что я казав, белая. Гляньте. Такая шильда. Солтис. Кожен раз, як ми приїжджаємо такого типу домики, ми так були на Свіслачі у Білорусі, у Бок-Бобруйська їздили, там Теребута називається вёска. Там комплекс був, домик на древі і перероблена вёсочна така військова хата нанова. Ось, так з густом, видите, подойдено. І так приходиш, і тут так тихо, тільки чуєш, що технічки десь їдуть в далечині. Некая собака гавкає. Може некая корова там помычить, певень там і звон гэтых звонкаў з касцёла. І все. І ось толькі кроплі падаюць. Може тебе. Іди, Фіксик. Ході. Фіксик думає, що я з кимось розмовляю. Дурак. Вчора ми ввечері каля коміна сидім, і я розумію, що мені хочеться аж
плакать. Мне так хочется, и что я разумею, что мне город не пасуе, что я хочу знову вернуться за город, як і раней жылі. Што мне бракуе палёў, нейкіх лясоў, кудысьці выйсці, рэчка. Каб все гэта было пад бокам. А гарадское жыццё, яно нібы такое все зручнае, але нібы страчваеш рэальны сэнс. Вось, што вось толькі у з'яднанні з прыродай, вось так, калі ты маеш доступ да яе непасрэдны. Рэальнае жыццё. Не перагружаешся інфармацыяй, сустрэчамі нейкімі. Ось нібы каб праца была здальная. І все. Адразу за горад. Адразу за горад. Такі план на бліжэйшыя некалькі год. Я тут побачыў, што ляжыць шнур. І штосьці не ідзе. О! І вуаля. Гляньте, якая гажосць. Увечары яшчэ хутка будзе цямнець. Атмасферычным, кліматычным, вельмі прыемным. Я играю колером, вы можете не бачите, ковбасы вареной. У Вики вуголь активованный. Не, прессованный мох. Окей. Под нами, вы не бачите, але тут насупроть горит камин, а под нами лежит фикс. Это утульность 1000 з 10. 5-6. 11. Прошу. Ты тоже 5-6. Так. Я за тобой буду повторять. О, 4-6. Раз, два, три, 4 и 6. Раз, два, три, 4, 6. На вулиці 6:53, 6:53, а Віка, як яна сама сказала, в спартанських умовах смажить панкейки. У нас тема алею. Это наша помылка завсёды брать. Не брать у домик алей. Я снимаю пательни. Нормально. Так, тут пательня убитая уже. И Вічка смазує кавалком бекону, який у нас на сніданок. І ось смажить панкейки. Вони без цукру. Будуть такі міні-хлебки. Без масла. Вершком. Зато, а тут була мука і був гэтый розрыхляльник. І мука протермінована на полгоди. Але... Мені здається, на вкус так само відчувається, що на кишку пригод. Але гляньте, які маслениця скончується, а ми не відстаємо. Ну пригожі. Між тим комін розпалений, лежить, фікс спить. А я гортаю ось гэты подренчник выживальческий. Я думаю собі такий заказати. Хоч і год випуску старий, в сенсі давній, 96-й. Ось. Але всі паради досить добре скомпоновані, структуровані. Ось. Ну і коштує все там 40 злотих, 32 і доставка. DIY сьогодні не скончується, і замість кришки я використовую ось такий поднос, щоб яєчки добре запеклися, зварилися, ні, запарилися. І зараз. Ми скончили наше подорожжя, скончуємо. Я дов'язала якраз тут і свою балаклаву на весну. І ми готові активно. Ми готові до Нового года, фактичного Нового года. Что можно сказать про этот домик? Домик кайфовый. Агулом нам наша поездка стала у 1000 злотых, плюс-минус. Это $250 плюс-минус. Где на хату мы отдали 700 злотых, на ежу там каля 200 злотых и проезд каля сотки за электрон. Ось. Сюди... На ключика не бував ходити? А треба? Не треба. Там не треба, у Інтерсіті треба. Ось.
Даезд сюды ад Варшавы вельмі добры. Вось мы на электроне з сабакам праехалі і прыехалі сюды за гадзіну 30. Гадзіну гэта электроны, 30 хвілін мы ішлі з фіксам. Можа без фікса мы трошечку хутчэй бы дайшлі. Тут ціха, пакуль яшчэ не сезон, у лес не паходзіш. Чаму? Бо пачалі прачынацца клешчы. У нас за 2 дні развілася параноя, таму што мы сидзім, агледзеліся пасля лесу, няма клешчоў. І я потым сиджу і раптам бачу, што мне па плечу паўзе клещ. Ці у фікса сёння мы учора яго прагледзелі, і сёння вось так ты чухаеш, і так ой, клещ. Аднаго у фікса знялі, але ён пад сімпарыкай, таблеткай, таму не так хвалюйся. Комін, 1000% атмосферы, дрова unlimited, дровы unlimited. Що тут, гусаки бегали, вельмі прыемны дом. Так, все, что треба было. Все, что трэба было. Все, что трэба было, даезд добры. Для гатавання все было, трэба браць з сабой алей для смажки. Ну и все, мы поедем в Варшаву. Трэба прибирать хату до весны, генерально. И все. Калі вам спадабалася гэтае відэо, пишите каментары, як вы любите праводзіць свой час, вы любите ездить на море, ці любите ездить у горы, ці любите здымаць такія домікі ў лесах, альбо гэта залежыць ад вашага настрою. Таксама ставьте падабайкі, подписывайтеся, і калі вы хочаце і можете нас падтрымаць грашыма, то можете купіць нам электроннай кавы праз сервіс Buy Me Coffee. Я спасылку пакінуў унізе, і тут QR-код. Все, всем пакуль. Ющенковой.